Польські науковці та Харків. У місті презентували календар, присвячений життю і діяльності видатних польських науковців, пов'язаних з Харковом. Детальніше – в ексклюзивному матеріалі вечірніх новин. 12 місяців – 12 імен видатних польських науковців, які жили та працювали у Харкові. Календар на 2020 рік продовжує серію видань, присвячених видатним полякам Харкова. Календар 2018 року знайомив з видатними особистостями, представниками різних галузей. Минулого року це було видання, що представляло польських митців. Вихід календаря у світ був би неможливим без підтримки польського консульства. Я думаю, що є дуже важливі і треба пам'ятати про нашу спільність. Батьщина – це є дуже велика допомога, щоб наші два народи жили дружно і подальше ця співпраця розвивалася. І я маю надію, що такий дуже гарний, красивий місто, як Харків, де завжди Поляки могли вивчатися, працювати і ніколи не було ніяких проблем. Та співпраця буде розширюватися і розвиватися. Так що для нас це дуже важливо, щоб пам'ятати, щоб ніхто не забув того, що нас об'єднує. Виходу у світ цього календаря передувала робота над словником про видатних поляків Харкова, розповідає його автор та керівник проєкту Любов Жванко. Словник побачив світ 2018 року. Над календарем же працював колектив авторів, серед яких директор Центральної наукової бібліотеки Каразінського університету Ірина Журавльова, головний бібліограф закладу Юліана Полякова і директор Українсько-Польського центру Університету залізничного транспорту Олена Кравченко. Захотілося вибрати тих людей, які працюють і, мабуть, знаєте, як от намагаються зробити цей світ теж кращим, тому що без науки ми повертаємося до печерного віку, а науковці це ті люди, це ті зірки, це ті сонця, які в різних галузях роблять світ таким кращим. Кожен місяць представляє по одному видатному польському науковцю, дата народження якого пов'язана з цим місяцем. Всі вони представники різних галузей науки. Ігнацій Данілович – це перший, відкриває календар. Він прибув до Харкова в 1825 році. В його будинку проживав, коли сюди в гості приїжджав, Адам Міцкевич – це правник, ну, фактично родоначальник юридичної школи у Харкові. Далі Ян Криницький – це зоолог, мінеролог, фактично як от створює школу такої зоології в Харківському імператорському університеті. Серед інших імен, з якими знайомить календар, Іван Красуський – один з найвідоміших професорів на той час Харківського технологічного інституту, професор математики Антоній Пшеборський, філолог Альфонс Валицький, керівник кафедри ботаніки в університеті Лев Циньковський. Всі вони робили внесок у те, щоб Харків був містом, відомим у тогочасній Європі. Частину накладу календаря планують передати до бібліотек. Також його представлять у Польщі. У планах авторів – продовження традиції видання календарів, які знайомлять з видатними поляками і на наступний рік. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини. Любов до високого мистецтва.